Радімо сьогодні з приїзду до нас архієпископа Вільяма Лорі, який прибув для того, щоб перш за все підтримати своїх братів лицарів Колумба. This is my second visit to Ukraine, and what I've witnessed is the growth of the Knights of Columbus, even in a time of war. Я бачу, що в нього розуміння ситуації в Україні є. То тут вже я радий бачити такого пастиря вже в його особі. Протягом останнього року ми активізували свою роботу з підтримки вдів і сиріт. Наші ради реалізують проекти з психологічної допомоги для вдів, реалізують організацію паломництв, іншу діяльність, яка допомагає вдовам справитися з цим болем. It was a very moving thing to go to Bucha, where so many innocent civilians lost their lives. We went to participate in a program called Coats for Kids. You see not only the brutality of the death, but a wife and children who are left alone. Я втратила чоловіка, діти залишились без тата. Якщо б знав, що про нас так піклується, йому би хоч трішки десь там було спокійніше. Нам наразі дійсно необхідні були теплі речі, якраз на зиму. Тому ми дуже щасливі, що все співпало так. The message again, you're not alone. We remember you. We love you. I was able to take a tour of some modular housing that had been provided for people displaced long term. One of the highlights of my visit here in Lviv was the opportunity to present an ambulance to Bishop Bubny for use in a hospital near Odessa, where he is the eparch. Я висловлюю щиру вдячність лицарям Колумба за цю ініціативу, тому що транспорт в часі війни рятує багато людей. Ця зустріч є капеланом, є унікальною. Тут присутні надзвичайно у відсотковому відношенню велика кількість капеланів. Архієпископ Лорі особливий спосіб подякував всім нашим капеланам, які тут духовно підтримують український народ, католицьку церкву в Україні. You see great solidarity. You see the knights standing together with their fellow Catholics, also with their fellow countrymen. Це є таким прямим відображенням того, блаженний отець Майкл Магівні нам заповідав пам'ятати і допомагати потребуючим. Even in the darkest hour, the light and the love of God cannot be extinguished. No amount of evil can conquer the love of God and the love of Christ crucified.